Сашко Коваль одним із перших випробовує нове спортивне обладнання у Теребовлянському парку. Дві вправи на турніках, і як розтягувати стегна, ноги, щоб краще грати в футбол. Я буду сюди приходити, мені дуже сподобалось, і я буду тут займатися. Заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Віктор Устенко разом з багаторазовою призеркою чемпіонатів Європи і срібною призеркою чемпіонату світу з легкої атлетики Русланою Моравською та спортсменом і громадським діячем Олександром Хомою провели тестове тренування і перевірили готовність спортивного майданчика у Теребовлі для його переоблаштування під активний парк. Ми хочемо відновити всі ті набудовані колись бруси, чи турніки, чи шведські стінки, для того, щоб прості жителі, проходячи мимо парку, могли виділити 15-20 хвилин і зайнятися легкою оздоровчою гімнастикою. У Тернопільській області заплановано відновлення або встановлення 30 таких локацій, і обов'язковою умовою є облаштування місця QR-кодом, аби кожен охочий міг перейти на сайт з відеоуроками різного рівня складності. Демонструють вправи на відео відомі спортсмени і медійні особистості України. Незабаром буде тут встановлено QR-коди, і люди зможуть прийти відсканувати. Там буде невеличка інструкція в відеоформаті, тобто від відомих спортсменів, від відомих медійних людей, які виконують аналогічно ж тут вправи, і люди зможуть обрати собі рівень навантаження, тобто починаючи від низького до професійного, і зможуть випробувати свої сили, на що вони здатні. Проєкт «Активні парки. Локації здорової України» популяризує здоровий спосіб життя серед населення і дозволить кожному самостійно займатися спортом за допомогою онлайн-завдань у будь-який день і час доби.